Рада вітати всіх на календарі 9 грудня. Про найважливіші новини станом на цей день у головному інформаційному підсумку доби. Тож, далі про таке. Прощання з героєм. Жалобна церемонія. Вовки атакують, хижаки поруч. Ремонт дороги. Підготовка до капремонту. Потребує допомоги. Врятувати життя. Старовинні підвали. Туристична родзинка. Звіт патрульних. Статистика затримань. Депутатські рішення. Сесія міської ради. Сьогодні у Мукачеві попрощалися із загиблим в АТО Михайлом Покидченком. Кілька днів тому молодого мукачівця із ворожого кулемета вбили пострілом в голову. Траурну церемонію провели у греко-католицькому соборі Успіння Пресвятої Богородиці. Із загиблим бійцем 128-ї бригади прийшли попрощатися військовослужбовці, рідні, близькі та небайдужі. 9 грудня в Успенському греко-католицькому соборі відбулася церемонія прощання із бійцем 128-ї гірсько-піхотної бригади Михайлом Покидченком, який загинув у районі Опитного, що під окупованим Донецьком. Боротьбу за Україну він розпочинав на Майдані, на війну пішов добровольцем, був патріотом. Народився Михайло у Берегові. В минулому працював оператором на телеканалі «М-Студіо». З перших днів війни захищав батьківщину на Сході. Хлопцю було лише 27, коли його вбила ворожа куля. Прийшли попрощатися з героєм земляки та побратими. Спритний, мужній, такими словами згадують захисника України. Михайло був молодий, дуже спритний. Він служив в ДУК «Правий сектор», потім згодом підписав контракт, пішов служити в 15-й батальйон 128-му бригаду. Загинув від ворожої кулі на блокпосту. Це був один із самих мужніх, спритних хлопців, які захищали нашу Україну. У загиблого залишились дві маленькі доньки, які так і не дочекалися свого батька з війни. Після жалобної церемонії героя поховали на Алеї Слави центрального кладовища Мукачева. Місцеві бюджети виросли на 44 мільярди гривень у порівнянні з минулорічними показниками. Про це на загальних зборах Асоціації міст України повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Голова уряду додав, наступного року прогнозоване зростання місцевих бюджетів на рівні 25%. На Закарпатті протягом 11 місяців поточного року надходження єдиного внеску на загальнообов'язкове соціальне страхування становить близько 1 900 000 гривень. Найбільше сплатили у місті Ужгород, Мукачівському та Тячівському районах, повідомили у ДФС у Закарпатській області. Тим часом у облдержадміністрації заявляють, що Закарпаття поки не отримало коштів від Держфонду регіонального розвитку. На 2016 рік для Закарпатської області передбачено 110 мільйонів гривень коштів Державного фонду регіонального розвитку. Із них 33 мільйона, тобто майже третина, заплановані на грудень. У випадку неосвоєння грошей до кінця року вони повертаються у державний бюджет. Уже п'ятий день Хустське казначейство не працює через застаріле технічне обладнання. Це питання вирішували на сесії Хустської міської ради. Розглянули депутати і низку бюджетних питань та ухвалювали рішення, пов'язані із врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Більше інформації в сюжеті. Традиційно реєстрація депутатів, затвердження порядку денного і розгляд винесених питань. Одноголосно затвердили порядок денний і перейшли до бюджетних питань. Насамперед внесли зміни до головного фінансового документа міста. На вимогу енерго необхідно збільшити додатково виділені кошти 23 600 для підключення електроустановок до електромережі. Ці 23 600 винайшли за рахунок спрямування частини вільного залишку. Крім того, враховуючи коригування проекту і акт виконаних робіт з капітального ремонту вулиці Івана Франка, депутати довиділили додаткові кошти – 473 тисячі гривень. Однак при внесенні змін до міського бюджету окремі депутати нарікали, що у проектах рішень часто вказані старі назви вулиць. Марина Глеба пояснила, що спираються на проектно-кошторисну документацію, у якій, щоб змінити назву вулиці, потрібно проходити експертизу повторно. Виникали у ході сесії і непорозуміння. На початку року вибори державні цей проект загальною сумою понад 300 тисяч. Потім процесі року ці суми ми перекинули, розділилися на об'єкти і залишили невеличку суму для того, аби обороти проєкт. Ваша рада, Михайло Михайлович, організатор мене і нашого підкоректа депутата, закликав мене в тому, що ці проекти до кінця року будуть готові. Приїхав депутат, і ми ще домовляємо вам дві суми, Михайло Михайлович.
Йшлося на зібранні про підтримку державної політики у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів у Хусті. Затвердили й відповідну програму, розраховану на 2016-2017 роки. Враховуючи, які ситуації зараз державний бюджет, яка ситуація працівників і фінансове забезпечення всіх установчих міністрів, пропонується надати фінансову нашому казначейству. Іде питання, що технічні засоби, які ми маємо сьогодні в казначействі, вони виходять ще 28 покоління, і ці всі вірусі, так далі. Тобто, в мене у вас велике прохання, це я прозоро і публічно заявляю, що для придбання нової техніки оновити всю систему казначейства. Вже п'ятий день, як Хуцьке казначейство не може виконувати функції через застаріле технічне обладнання. Тому розробили програму так званої підтримки. Обсяг ресурсів, передбачених на виконання програми, складає 80 тисяч гривень. Район наразі фінансово допомогти спільній структурі не може, бракує коштів. У результаті міські обранці підтримали проект рішення у цілому. Рішення прийнято. 200 тисяч виділили на проведення розрахунків за вже виконані роботи з очищення системи каналізації на окремих міських вулицях. Внесли зміни до програми благоустрою міста та програм «Питна вода» охорони навколишнього природного середовища. Ішла мова і про затвердження передавального акту Хуцького міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Відповідно, оскільки в нас іде там реорганізація, це є акт, який затверджує за новоствореною організацією шляхом приєднання до неї тих усіх активів, які були встановлені. Це обов'язкова вимога при реєстрації нового. Більшістю голосів проект рішення ухвалили. Також ухвалили відповідні рішення по допомозі малозабезпеченим та ліквідації ЖЕКу номер 2. Насамкінець обговорили положення управління з питань комунального майна. Одразу після завершення сесії хуцькі депутати почали нарікати на комунальні служби, обурені тим, що Хуст не готовий до зими, особливо до такої ожеледиці, як у п'ятницю. Вікторія Василинець слухала їхні обурення та що на це кажуть комунальники. Звичайно, передбачити погодні умови комунальникам складно. Прогнози синоптиків не завжди справджуються і мало хто нині вірить народним прикметам. Проте цього року у Хусті до зими готові не зовсім. Як і тиждень тому, сьогоднішня ожеледь додала проблем як водіям, так і пішоходам. Тож у місті на вулицях утворився справжній каток. На кадрах чітко видно, що люди навіть в обідню пору ледве пересуваються. А що вже й казати про ранок, коли дорога була наче скло. Окремі перехожі тримаються за паркани, аби дійти до місця призначення і при цьому не травмуватися. Долати кілька метрів доводилося з десяток хвилин. Тут у школи внучка ходить, то таке, що може голову зломити. Я не знаю, чим займаюся службою. Коньки треба одягати. Коньки треба. Вчити на старість не ходити з коньками. А що зробимо? Нічого. Зима. Неможливо ходити. Самий центр. Ще десь тротуари трошки десь є, що почищені, а дорога взагалі слизька. Тому пішоходам, аби пройти, доводиться виходити на проїжджу частину. Однак навіть там, де снігу не було, пройти неможливо. Підняли це питання і наприкінці сесії Хуцької міської ради. Перед міською радою нереально пройти. Все прийнято ожеледиться, хоча б піском. Тому що до міської ради багато наших хустян заходить, щоб не зайшли і не впали, і вже не зайшли. Нарікали і на комунальні служби, і на суб'єктів господарювання, що мали б розчищати дороги та тротуари від снігу, а також посипати їх спеціальною сумішчю і до того ж вчасно. У нас фінансові кошти, у нас питання матеріалів є наші і так далі, але це помилено такий рано, я сам його бачу, бо рано сюди машину. Бачимо, що ситуація катастрофічна, це робиться. І Магалині власне йому дали доручення, що Марина Івановичу зробили питання, є в нас рішення по благоустрою, кожен підприємець має заробити комісію і з кришки до кришки наказувати штрафувати людей, які не ходять. Хуцький міський голова дав доручення своєму заступнику взяти на контроль питання безпеки на дорогах у зимовий період. Ожеледиця стала на заваді горе-грабіжникам в Іршаві після того, як вони у масках відібрали від закарпатця 100 тисяч гривень, їх авто забуксувало. Одного чоловіка вдалося затримати, ним виявився житель Мукачева. Патрульні розповідають, зранку 47-річний приватний підприємець прийшов на ринок. Коли виходив із машини, його наздогнали двоє невідомих, одягнених у камуфляжну форму, а обличчя прикривали балаклави.
Бандити вдарили закарпатця і забрали від нього сумочку із грошима у сумі 100 тисяч гривень, після чого сіли в автомобіль BMW і намагалися втекти. В машині за кермом на них чекав третій спільник. Кумедно те, що автомобіль злочинців був припаркований на ожеледиці, тож коли водій натиснув на педаль газу, машина стала пробуксовувати і не змогла зрушити з місця. Містяни заблокували машину бандитів і тим довелося втікати, залишивши автівку. Одного із нападників вдалося затримати, щодо інших двох вживаються заходи щодо їх затримання. Гроші потерпілому повернули. 9 приписів склали в Ужгороді за непідсипані території та ожеледь. У зв'язку із погіршенням погоди працівники відділу муніципальної поліції міської ради здійснюють контроль за своєчасним прибиранням території міста від снігу та ожеледиці. Чимало працівників та власників приміщень постраждало через те, що не підсипали спеціальною сумішю території біля своїх комерційних підприємств, офісів та установ. Муніципальна поліція Ужгорода і надалі проводитиме перевірки дотримання правил благоустрою і притягатиме до адміністративної відповідальності, що передбачає штрафи всіх, хто не чиститиме сніг та ожеледицю. Через ожеледицю сьогодні зранку на автодорозі Мукачево-Рогатин довжелезні затори. Наша знімальна група у Великій Купанівщі на Виноградівщині стала свідком довжелезної черги автівок по обидва боки автошляху. Дві вантажівки зіткнулися та перекрили дорогу. Причина ДТП – слизька і нечищена дорога. Довго стояти тут? Хвилин 20. Як думаєте, ще будемо довго стояти? Я думаю, ще хвилин 30 точно буде. А що там сталося попереді? Ніхто не може по серпантину спуститися, так? Гололяд, сплошний гололяд. Машини, що рухалися назустріч вантажівці, намагалися проїхати узбіччям, інші стояли. Несприятливі погодні умови створили аварійну ситуацію не лише для фур, а й для легковиків. В той же час Таврії та Мерседесу Віто також не вдалося проїхати і не зачепити один одного. Тому більшість водіїв чекали, щоб дорогу підсипали. Прийде, пройшов, пройде, вже посипали. Будемо. Якщо взорвуся, рушу. Я чекаю, щоб поперед транспорт дав себе рушувати, і я поїду. Через туман та сильну ожеледицю поліцейські зафіксували чимало аварій на дорогах. Десь водії не враховують дорожню обстановку, погодні дорожні умови. Є декілька фактів, які, скажімо так, супутніми причинами яких є скоєння дорожньо-транспортних пригод. Їх небагато, але вони є. Всіх учасників руху правоохоронці застерігають бути обачними на дорогах. Наголошують, така погода протримається ще щонайменше до суботи. Загалом із січня закарпатські поліцейські затримали понад 300 порушників, яких притягли до кримінальної відповідальності та склали 18 тисяч адмінпротоколів. Розповіли журналістам і про ймовірне розширення штату. Далі – Тетяна Легеза. Тільки на території, підконтрольній патрульним поліцейським, копи упродовж року затримали 338 осіб. За розбій, вбивство, шахрайство, грабежі – незаконний гральний бізнес. Втім, левова частка затриманих стосується саме наркообігу. Їх фіксують майже 200. Щоправда, навіть ця цифра не остаточна. До появи патрульної поліції буде десь поодинокі випадки виявлення, документування таких фактів. Щоденно, практично, щоденно було посилене відпрацювання протягом листопада місяця. За місяць листопад практично щоденно виявлялися факти незаконних обігів наркотичних речовин. За порушення дорожнього руху патрульні склали 18 тисяч матеріалів, де серед причин незмінно перше місце посідає нетверезе кермування. За керування у нетверезому стані – 1171 факт. Це практично щоденно ми виявляємо, а скільки ще не виявляємо. І це виключно на нашій території обслуговування три особи, які керують в нетверезому стані. Судом було позбавлено 268 таких осіб за керування в нетверезому стані і накладено штраф на близько 3 мільйонів гривень. На прес-конференції присутні соціологи показують і перші результати соцопитування рівня довіри патрульним, де взяли участь респонденти різної вікової категорії. 9% – це підлітки, діти шкільного віку 14-17 років. 17% – це була молодь у віці з 18 до 25 років. Найбільшу частину, звичайно, склали люди дорослого віку від 26 до 35. У результаті із 505 опитаних 60% все ж довіряють патрульним поліцейським. У нас в анкеті було пряме питання до респондентів, чи довіряєте ви патрульній поліції, патрульним поліцейським, і відповіді респондентів розподілилися таким чином.
61% респондентів відповіли так, довіряють. 35% сказали, що ні, і 4% респондентів дали інші, вказали інші варіанти відповіді. За словами очільника патрульних, територія, яку обслуговують поліцейські, буде розширена. Як наслідок і збільшення штату. Автомобільна дорога, яка від Мукачева йде в сторону берегу, КПП «Лужанку», це траса міжнародна траса М-24, а також автомобільна дорога, яка йде від міста Мукачева до міста Хуст. Траса національного значення Н-09. 80 чоловік буде розширення штатом і найближчим часом буде оголошено до набір. Коли буде оголошено про набір, поки невідомо. Але як результат такого розширення у структурі патрульної поліції буде створена так звана дорожня поліція. Ці патрулі будуть обслуговувати дороги державного та національного значення. На Закарпатті накрили злочинну групу, що займалася організацією незаконного грального бізнесу. Жителі Тячівського району, серед яких і дві жінки, організували у Тячеві підпільні гральні автомати. Ще влітку цього року слідчі управління Головного управління Нацполіції у Закарпатській області розпочало кримінальне провадження. Вже на сьогодні правоохоронці зібрали достатньо доказів, які підтверджують причетність всіх 4 учасників групи до злочину. Та всім їм 5 грудня оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та обрали запобіжні заходи. Окрім цього, декілька днів тому працівники поліції провели повторний обшук у селі Колодне за місцем проживання організатора цієї групи. Там поліцейські знайшли ще 9 гральних апаратів. Того ж дня правоохоронці навідалися із обшуком і у раніше згадане приміщення на вулиці Гагаріна у Тячеві. І виявили там нову ігротеку із 4 системними блоками, на яких здійснювалися азартні ігри. Власник, правда, там уже інший. Фігуранти справи проходять як організована злочинна група. Кожному із них загрожує великий штраф – від 170 до 680 тисяч гривень. Після завершення розслідування найближчим часом справу передадуть до суду. На Закарпатті на трасі між селами п'яний Нісан збив 2 пішоходів. Жінка загинула на місці, чоловік у лікарні. 8 грудня на автодорозі між селищами Буштину, Тячівського та Вишково-Хустського районів сталася дорожньо-транспортна пригода із потерпілими. 43-річний водій автомобіля Нісан словацької реєстрації наїхав на 2 пішоходів, які йшли узбіччям. Як наслідок, 82-річна пенсіонерка від отриманих травм померла на місці, а 53-річного чоловіка доставили до лікарні із ушкодженнями голови. Поліція встановила, що водій керував автівкою у стані алкогольного сп'яніння. У його крові виявлено 1,1 проміли. У фруктовому саду біля кордону угорський патруль затримав українця на краденому Range Rover. Водій, 32-річний чоловік, чомусь блукав по ґрунтовій дорозі. Перевірка виявила, що транспортний засіб перебуває у розшуку аж в Іспанії. Тож маркування і реєстраційне свідоцтво України, які водій представив, містить неправдиву інформацію. Українці затримали у відділенні поліції міста Вашарошнамень. Автомобіль вилучили. Ймовірно, в Ужгороді ще цієї зими продовжуватимуть ремонт доріг. Ремонтувати вулицю Соборонецьку в Ужгороді розпочали на початку осені. Підрядники кажуть, відновлення шляху проводять частково ділянками. Яна Шершун про довгоочікуваний ремонт. Частина вулиці Соборонецької знаходиться на стадії підготовки до капітального ремонту. Реконструювати планують не лише проїзну, а й пішохідну зону. Працівники наголошують, що це лише підготовка до капітального ремонту, оскільки не планують за мінусової температури асфальтувати дорогу. Проводять ті роботи, які дозволяє погода. Ми тільки підготовчі роботи будемо. Ті роботи, які нам погода дозволяє. Буде плюсова температура, то будемо ложити асфальт. Не буде, то не буде, будемо чекати весни. Знімаються напливи, хвилі. Фрезується, вирівнюється. У перспективі планують повністю заасфальтувати проїзну частину. На пішохідній зоні буде вложена бруківка. На всі протяжності від Жупанецької до Крилова, по Камісь, до Крилова. Якщо вірити виконробу, то вже ближче до весни з першим потеплінням ремонтувати ці ділянки дороги завершать повністю. Однак ужгородці, незважаючи на усі незручності, а це перекриті і автошляхи, і пішохідні зони, якими вони не можуть користуватися через відновлювальні роботи, сприймають ремонт радше позитивно. Ну так, да, взагалі нормально. Готувати можна, а асфальт ставити, воно потріскається. Я дуже рада, що ремонтуються дороги в Ужгороді, видно роботу.
Відновлення автошляхів – це, звісно, добре, однак, аби його розпочати, довелося зрізати багато дерев. Деякі з них необхідно було ліквідувати через їхню аварійність. Проте були серед зрізаних і такі, що не несли небезпеку для людей. До уваги всіх небайдужих закарпатців. Їй нема ще й трьох, а вона вже бореться за життя. Наталочка Кераканич вже декілька місяців веде двобій зі страшною хворобою. Шанс на порятунок дитина має. Рідні молодші просять підтримати їх і допомогти їм дати донечці здорове життя. Дитина намагається здолати важку недугу, яку виявили в неї близько 2 місяців тому – гострий лімфобластний лейкоз. Мама дівчинки каже, все починалося з банального підвищення температури. Буквально за одну ніч нам здуло животик, вздулися, набрякли внутрішні органи, печінка, 2 почки і селезінка. Ми звернулися в Мукачівську обласну дитячу онкогематологічне відділення лікарню, де нам зробили аналізи. Через 2 дні нам зробили пункцію з ніжки кісного мозку, взяли на аналізи, відправили в Ахмадит в Київ і підтвердили нам наш гострий лімфобластний лейкоз. Початкове лікування Наталочка пройшла у місті Дебрецин в Угорщині. Там їй зробили хіміотерапію. Тепер дитина повернулася додому, але організм вразливий настільки, що контактувати з дівчинкою небезпечно для її здоров'я. На даний момент дитина піддається лікуванню. Тобто наші бласти в крові падають, але організм Наталочки слабий, тому що хімія сильна, і вона у місті з кисним мозгом поїдає і нашу імунну систему. А кисний мозок виробляє лейкоцити. Ну, це наш організм, наша серцевина, і ми стараємося, ми надіємося, що вона витримає ці всі хімії, і ми видужаємо. Однак завершений лише перший блок лікування, попереду ще 5. На дитину чекають періодичні люмбальні пункції з хребта, з крижової, бедрової кістки, аналізи з яких мають встановити стан хворої та хід реабілітації. На всі 6 блоків лікування нам потрібні великі кошти. І тому я прошу всіх мешканців міста Ужгорода, Закарпатської області, районних центрів, як мама, про допомогу нашій дівчинці. Я знаю, що на даний момент в Україні дуже багато хворих діток. У нас важка ситуація в країні, але я прошу бути небайдужими, допомогти, хто чим може. За необхідності пересадки кісткового мозку родині доведеться шукати країну, де можуть зробити подібну операцію. Батьки вже подали заявки у декілька клінік Австрії, Італії, Німеччини, Ізраїлю. Коли отримають звідти відповідь, орієнтуватимуться на найоптимальніший варіант вартості лікування. Однак всюди вона складає не менше 100 тисяч євро. Дехто нам сказав 160 тисяч євро, дехто сказав 200 тисяч євро. В Австрії взагалі сказали від 200 до 300 тисяч євро. Ну це якщо входить пересадка кисного мозку. Якщо пересадки не потрібно, то лікування буде дешевше. Від 100 тисяч і вище я гарантую, що воно буде, тому що ми лікуємо рак. На сьогодні батьки зібрали близько 25 тисяч євро, а тому дуже сподіваються на підтримку усіх небайдужих. Для збору коштів на лікування маленької Наталочки у місті Ужгород 16 грудня пройде благодійний концерт, на якому виступатимуть закарпатські та українські зірки, серед яких Іван Пилипець, Маріанна Сухолова, студія сучасного танцю «Бліц» та інші. Вхід вільний, тож родина Кириканич закликає всіх долучитися до порятунку життя їхньої дитини. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані. Минулого тижня у ЗМІ з'явилася інформація про появу великої зграї вовків на Ужгородщині. Однак, за даними лісівників та мисливців, зграй аж 2. Про небезпеку вовчих набігів – далі мої колеги. Від появи великої кількості вовків потерпає молодняк оленя, косулі та зайця. Мисливці стверджують, що побутує думка про користь вовків як санітарів лісу. Нібито хижаки полюють виключно на хворих та ослаблених тварин. Однак за останні десятиріччя не зафіксовано жодного випадку загибелі оленів та косуль від інфекційних хвороб. На території Перечинського району періодично заходять 2 стаї великі. І в цьому році фіксувалися виводки тут у районі Турі-Ремети 7 анталовиць. От там був виводок 6-7 вовків, і вони фактично тероризують, я би сказав так, Ужгородський Перечинський район.
Наскільки я знаю, два тижні тому в районі Анталис було два вовка відстріляно, і це якраз із того виводка. Але п'ять вовків лишилося, і вони зараз далі продовжують. Мисливці зазначають, вовки на Закарпатті були завжди, але не в такій кількості. І з'являлися періодично. Їхню появу зазвичай викликає велика кількість фауни у лісах. До того ж, для більшості єгерів полювання на вовка у новинку. Віктор Павлович – мисливець із багаторічним стажем. Каже, цьогоріч уперше появу хижаків неподалік села Анталовці зафіксували у серпні. Всі інші повтікали, один з них був серйозно ранений. Той третій, але через тиждень ми знайшли останки оленя молодого, котрого не встигли піймати. Крім того, декілька кабанів вони встигли у лісі знищити. І останки оленя ми, коли знайшли, підтвердилося, що їх дійсно грая була досить велика і вони наносили серйозний урон для наших угідь. Однак наступного дня на полюванні на копитних удалося оточити вовків. Двох застрелили відразу. Один з них був серйозно ранений. Облогу на тих чотирьох особин, що залишилися у зграю, єгері планують найближчими вихідними. Щодо другої зграї, то відстрілювати хижаків із неї не можна. Заходить вона з території Польщі. У минулому році в Ужанський національний парк телефонували із польського парку на тій стороні кордону і сказали, що зайшло 8 вовків із ошейниками. Вони фактично прослідковують, моніторять переміщення цих вовків і дуже просили, щоб їх випадково не підстрелили. Але можна тільки уявити, що ті 8 вовків, якої шкоди вони нароблять звірам. Коли закінчується їжа у лісі, вовки приходять у населені пункти. Зафіксовані неодноразові випадки нападу хижаків на людські господарства, у результаті яких гинули домашні тварини – собаки, коти, вівці та лошата. Для людини, зазначають експерти, вовк небезпечний у разі його захворювання на сказ. Тоді він може покусати. Однак, зазвичай, людину хижак відчуває за кілька кілометрів, а тому уникає зустрічі. У Берегові запалили вогні на центральній новорічній міській ялинці. Захід пройшов у передсвятковому настрої із Дідом Морозом, Снігуронькою та Мікулашем. Також для глядачів виступили колективи міста із танцями, піснями та віршами. Після запалення ялинки відбулося відкриття ковзанки. Цього року у місті продовжили традицію. Кожна школа Берегова матиме змогу безкоштовно покататися на ковзанах. Старовинні підвали Нижнього Солодвина, що на Ужгородщині, викопані ще нашими предками, використовуватимуть як родзинку для приваблення туристів. Це, у свою чергу, в майбутньому може збільшити надходження у сільську скарбничку. Історію виникнення погребів та використання їх сьогодні розповість Ірина Ковальчук. Унікальними підвалами славиться село Нижнє Солодвино, що на Ужгородщині. Старожили кажуть, їм понад 150 років. За кожним дворогосподарством села, а їх понад 270, закріплений підвал, який використовують за призначенням. Підвал ще дід купав, може йому вже 150 років. Там вино стоїть, там є такі клади, на тих кладах стоять бочки, у бочках стоїть вино. Так. Температура стандартна, бачите, то в землі. І там не замерзає, і не холодно, і не тепло, якраз нормально. Винні погреба, як так і з нашої сорої називається, солодвино, тобто от солодкого вина. Ну, ті люди так мають подвали, там хранять вино, закрутки, картошку, ну, морковка, хто що має. У Руськокомарівській сільраді, до якої відноситься і село Нижнє Солодвино, кажуть, історія підвалів сягає у сиву давнину. Коли ще перші переселенці були у наших краях, то багачі такі були, багаті люди, то вони виноградники, отак, то є гірська місцевість Нижнє Солодвино, і були посаджені виноградники, і зразу потреба була у підвалах для зберігання вина. Ну і тоді вони вже викопали ці підвали. Старовинні підвали, як історичну родзинку, почали використовувати для привабленні туристів їх власники та туроб'єкти, які розміщені поряд із населеним пунктом. Пропонують там зробити, будемо говорити, такий центр невеликий, а він зв'язаний у нас із парком під Липами. Тобто вони розробили вже план, будемо говорити, який такий собі, що воно дійсно стане з часом навідно на цей рівень, який воно є. Зробити оці винні подвали, щоб показати, які подвали тут, будемо говорити, є на території Закарпатської області. У найближчий час розраховують і на збільшення надходжень до сільської скарбнички від використання облаштованих підвалів у туристичних цілях. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 9-й день зими, проте завтра у часі ви побачите.
харчування малечі, хустські обіди, передача обладнання, допомога ліками. На цьому у нас все. Всім тільки вдалих новин. Дякую за увагу і за довіру до телеканалу. На все добре!